Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такого дуже гарного, ніжного та легкого у приготуванні торта без випічки. Отож, розпочинаємо! До яєць всипаємо цукор і збиваємо вінчиком до однорідності. Вливаємо молоко, спочатку 250 мл. Всипаємо просіяне борошно та какао. Перемішуємо все до однорідності. Вінчиком обов'язково розбиваємо всі грудочки. Можете дати трішки менше молока. 200 або 150 мл, буде легше їх порозбивати. Какао орієнтуйтесь за своїм смаком. Якщо хочете, щоб гарний був насичений смак, додавайте, так як я, 2 столові ложки. Можна додавати і менше. Орієнтуйтесь за своїм смаком. Вливаємо молоко, яке в нас залишилося. Сюди ж вливаємо рослинну олію без запаху. Перемішуємо все до однорідності і залишаємо на 10-15 хвилин. Розігріваємо сковорідку, нічим її не змащуємо і смажимо млинчики на середньому вогні. З однієї сторони вони смажаться трішки довше, приблизно хвилинка, з іншої – декілька секунд. Таким же методом смажимо наступні. Млинчики посмажені. Я завжди готую їх трішки більше, ніж потрібно для торта. Тому що поки вони приготуються, декілька штук одразу зникають. Вони дуже смачні і кожен любить прийти ними поласувати. Тепер можна готувати крем. Для нього нам необхідна сметана. Я використовую домашню та магазинну. З домашньою сметаною дуже гарно збивається крем. Якщо у вас є лише магазинна, тоді обов'язково додайте згущувач, інакше крем не зб'ється. Всипаємо цукор та ванільний цукор. Перемішуємо і залишаємо на 5-10 хвилин, щоб цукор розчинився. Збиваємо крем. Коли появляються ось такі стійкі візеруночки, крем гарно збитий. Цього достатньо. Якщо ви збиваєте домашню сметану, тут важливо її не перезбити. Збираємо тортик. Одразу візьміть тарілку або підкладку для торта і поставте на неї форму. Форма в мене діаметром 21 см, так як і млинчики. Викладаємо їх по краю форми. Чотири млинчика виходить по краю і один всерединку. Змащуємо трішки кремом. Крем дуже гарний та стійкий. Наступні млинчики ми змащуємо кремом і викладаємо вишню. Згортаємо як налисник, але по краях ніде не загортаємо.
Рецепт вишні я лишу в описі під відео. Її можна замінити будь-якими іншими фруктами або ж взагалі робити без них. Буде теж дуже смачно. Кладемо його в серединку. Повторюємо все те ж саме. Перший шар склався з 5 млинчиків. Трішки їх приплескуємо і змащуємо кремом. Другий шар викладаємо таким же способом, як і перший. Знову приплескуємо і покриваємо кремом. Заповнюємо всі щілинки. Загортаємо крайні млинчики. Дивіться, який ви викладали останнім. Останній млинчик, яким ми будемо покривати торт, змастіть зовсім трішечки кремом, якщо він у вас залишився. Якщо не залишилося, нічого страшного, так покривайте. Ще раз все трішки притискаємо, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 4 години, а ще краще на ніч. У мене минула ніч, тепер можна забирати торт з форми. Тортик вже можна їсти, але по бажанню можете його ще прикрасити шоколадною глазурю, фруктами, шоколадом, чим завгодно. У мене є сьогодні домашня нутелла, я її роблю. Рецепт, хто захоче, лишу в описі під відео. І зараз трішечки прикрашу. А поверх нутелли я посиплю чорним шоколадом. Ось так по-домашньому виглядає тортик зовні. А зараз давайте подивимось, який він всередині. Ось так виглядає тортик у розрізі. Мені він подобається не лише за його красою, він дуже смачний, легкий у приготуванні і дуже ніжний. Тому я рекомендую вам обов'язково його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.